Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гарбанчук. І наразі ми говоримо про таке. Відомий дніпровський атлет відкрив збір на коштів на протез руки. Власне, сьогодні в наших гостях В'ячеслав Кулаковський. Я вас вітаю, В'ячеславе. Доброго дня. Атлет, тренер. Ну що ж, розкажіть, будь ласка, ваша історія. Та історія, напевно, така проста, на перший погляд. Працював на виробництві, там стався нещасний випадок, де я втратив руку. Не з своєї вини, ну, втратив. Отак сталося, і я почав з цим жити. Почав нове життя з цим жити. Скільки було вам років? Можна відрахувати 8 років. Зараз мені 35, тому 27 років. Тобто 8 років ви наразі без кінцівки. Скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте, як пристосовувалися? Тобто ваше життя змінилося не тільки фізично, а й психологічно, я правильно розумію? Так. Що було складно? Знаєте, якщо чесно, не було складно. Всі складнощі якось я проношу дуже швидко через себе. Дуже швидко шукаю якісь для себе варіанти, які можна, з помічю яких можна вийти на якийсь комфортний для себе рівень. В плані, я ментально був вже ще лежачи після реанімації, я вже ментально планував, що я буду робити. Наприклад, хірург, який мене оперував, він прийшов, йому сказали, що я вже вийшов, мені давали кому, а йому позвонили, сказали, що я вийшов, то я з реанімації, я навіть не впадав в кому, тобто я ж був зв'язаний там у трубках та інше. Ось, він прийшов, молодий хірург, він з такими очима, блідний, прийшов, а я йому анекдоти розказував. Тому я до життя ставлюсь те, що мені вдалося пройти, так сказати, до цього всього. Я сприймав життя як таку, знаєте, гру. Я вмію в неї грати. На виживання? Напевно, в моєму випадку так. Напевно, так. Але, знаєте, я можу перебувати у цьому виживанні дуже комфортно. Тому для мене це добре, напевно, виживати. Коли в вашому житті з'явився спорт? І як? Спорт з'явився... Та спорт зі мною був постійно. Спорт – це мій такий антиоксидант. Він дає мені змогу почувати себе живим. Спорт, він мене в житті робив краще. Чому? Тому що дитинства я не мав змоги жити як звичайна дитина. Тобто там, бігати по вулиці, там, радіти якимось такими, типу, там, мороженому там, і такому іншому. В мене дуже було тяжке дитинство, якщо не вдаватись в такі подробиці, то я розумію, як виживати, ви правильно сказали, і з дитинства я це роблю, якось спорт мені просто допомагає себе відсторонити від якихось таких поганих речей, дуже поганих речей, і робить мене таким відкритим, доброзичливим, якимось таким, ну, на той момент, як це можна собі там уявити. Да. Як ваша кар'єра спортивно розвивалася? Оце ми останні 5 років. Завдяки моєму такому напористому характеру, напевно, тому що я завжди полягався тільки на себе, тому я пробуваюсь, бачу десь якісь варіанти, якісь можливості, і зразу ж беру їх в свої руки, і роблю
те, що треба. Спорт – це для мене, напевно, є життя. Тому я живу у спорті, я насолоджуюсь вже більше, скільки більше 30 років, я насолоджуюсь заняттями, спортом і те інше, людей треную. Якими видами спорту професійно займаєтесь та тренуєте людей, а які для вас є любительські для насолоди, для себе? З дитинства я займався футболом і займався, грав в командах, займався легкою атлетикою. Потім в мене кардинально все змінилося. Я пішов у тренажерний зал просто також м'язи підготувати до змагання з бігових видів. І так вийшло, що я там залишився. Залишився надовго, почав займатися спочатку пауерліфтингом, потім важкою атлетикою. І через деякий час я вже бачив перед собою в дзеркалі такого багатенського хлопця, такого великого. Та в мене затягнуло. Затягнув тренажерний зал, затягнув фітнес, затягнуло це все. Паралельно я змагався в змаганнях з бігових видів спорту. Вже після втрати руки я був в паралімпійському резерві, займався метанням списа. Після цього я займався бігом з перешкодами. Дуже мене затягнула ця дисципліна. Я вже встиг поїздити по всьому світу. Це дуже цікаво. Паралельно я навчався та вивчав різні фітнес-дисципліни, наприклад, такі як кросфіт, в якому я теж змагався на рівні на українському та відбирався на міжнародний рівень. Якось, якщо так, коротко так. Тобто у вас останні 5-10 років точно вже все склалося, там останні точно 5 років насичений спорт. Чи думали весь цей час про протез руки? Напевно, про протез я задумався вже ще лежачи у лікарні. І протез – це було для мене тоді щось таке неймовірне, яке я бачив у відеороликах в Ютубі, на яких хлопцях, які десь там живуть далеко, в Америці або там в Європі. Але постійно, задаючи собі ці питання, я шукав інформацію, шукав, що це таке, як воно виглядає, і що з ним можна робити з моєю ампутацією. Дуже швидко інформація накоплювалась, і незважаючи на те, що я знав, скільки це все коштує. А скільки це все коштує? Дуже по-різному. Це все залежить від ампутації, від варіантів модифікації протезу, від країни, де ви будете робити це, від спеціалістів, від можливостей твого організму сприймати такі протези. Тому що деякі люди не можуть дуже складні протези мати. Трошки тому... просто більше до мікрофона, будь ласка, говорити, трошки більше. Так, ось. Так. Тому протез може коштувати і 20, і 30 тисяч доларів, а може коштувати і 60, і 100. Все залежить від того, який протез ви хочете. Я хочу біонічний протез. Можете розповісти, а що це за протез? Якщо коротко, біонічний протез – це, напевно, найкраще, що зараз придумали в технологічному плані люди, це протез, який, на такому простому язику, протез, який дасть змогу вам просто жити, як усі нормальні люди. Тобто робити всі ті справи, домашні, професійні. Професійні, напевно, дуже так індивідуально, все залежить від професії. В вашому випадку?
В моєму випадку щось я зможу робити, щось зможу. Але щось, напевно, важке, там, типу, з важкою штангою та якось там. Напевно, ні, тому що там протез не зможе. Протез зможе, просто якщо протез зламається, його дуже дорого буде щось змінювати, якісь деталі і таке інше. Тому краще цього не робити. Але є такі варіанти, якщо є фінансова можливість, або те, що я хочу, сервісне обслуговування, да, річне, то типу можна практикувати. Тож, власне, яку країну вибирали для придбання протезу та встановлення також, да, це за кордоном буде відбуватися? Так, коли... краще так. Яка краще країна? Так. Країна, ну, є дві країни, серед яких там просто такий варіант, що може бути так, що комплектуючі одні з однієї країни, інші з другої країни. Зараз передові по фінансам для мене – це Англія і Німеччина. Я також розглядаю Америку, але Америка просто вона далеко від мене, ну, дуже далеко. І там основна фінансова напруга йде за бренд. Та за лікування, навчання, там дуже круті спеціалісти, але вони дуже дорогі. Європа ближче. Слава, власне, чому саме зараз, так, коли у суспільства така виникла переоцінка всього на світі, ви вирішили відкрити збір на протез руки? Дуже довго я не вирішував. В мене в думках не було збирати взагалі на протез. Я дуже вірю в те, що я зможу сам заробити на цей протез. Ну, з кожним разом я розумів, що, напевно, трошки інші пріоритети треба ставити для себе. Я все ж таки сімейний чоловік, і тому я вважаю, що для мене дуже важливо, щоб моя сім'я була захищена і була у моїй сім'ї було де жити, так сказати. Тому весь акцент, я забув за своє бажання мати протез, таке інше. Я сфокусувався на сім'ї, на здобутку якогось добробуту, там таке інше. Тому протез для мене це була мрія завжди. І довгий час люди, які були навколо мене, вони казали, що треба зібрати там, Слава, кинь клич, ми тобі скинемось там і таке так інше. Але я такий завжди все сам, тому не дуже хотів, щоб мені хтось давав гроші, не за що. Типу, я хотів заслуговувати це. Тому довго вагався, і багато років я думав і вирішив, що треба спробувати. Перший раз я спробував, але це якраз період коронавірусу початку, і я зрозумів, що зібравши суму, я зрозумів, що треба зупиняти, тому що людям якраз не до цього. Типу, я вирішив, що їм нема змоги буде зараз там якомусь хлопцю скидувати на протез. Вирішив зупинити, так як я збирав не тільки на протез, а на операцію ще, яка повинна бути до протезування. Да? В мене є згусток, який треба вирізати до протезування, тому що він буде відволікати і боліти, коли на нього зробиш протезування. Ось. Я зібрав суму невеличку, там щось 70 чи 80 тисяч гривень вийшло. Я вирішив, що я зроблю операцію, я промоніторив операції, зробив операцію в Стамбулі, тому що це найближче, найдешевше. Наприклад, чим в Ізраїлі, там це в Америці робити. І вирішив зупинити.
Типу, до того часу, яка, коли буде змога у людей, коли пройде коронавірус або там, ну, то щось таке. Але коли коронавірус змінився один раз, другий раз, затягнувся, потім прийшло до нас така штука, яка, напевно, всіх в шок ввела. Війна – це страшно. І я розумію, що це дуже вагався, але я розумів, що цього часу підходящого… Найкращого часу не буде. Так, не буде, не знайдеться. Тому... І життя іншого також не буде. Так, воно йде, і я теж не молодію, так сказати. Тому я вирішив, що треба робити, треба збирати, а скільки на це вийде часу, там, і це вже інша розмова. Яка наразі сума збору і скільки вже вдалося зібрати? Я поставив ціль собі, я зібрав цю суму, щоб було розуміння не тільки протезування, а ще і операцію само собою, на операцію вже гроші є, поїздка за кордон, оплата спеціалістів, які мене будуть навчати. Просто мати протез – це одне, а вміти… реабілітація. Так, реабілітація, вміти користуватися цим протезом – це великий пласт роботи. Також це проживання. Ну, воно виходило в середньому, тому що я брав там мінімум, якісь хостели там і таке інше. Ось, тобто вийшло все, ми зробили таку суму, 60 тисяч доларів виявили цю суму. І ця сума, це все, те, що я казав, сервісне обслуговування, все-все-все, всі комплектуючі. Скільки наразі вдалося зібрати? Вже зібрав наразі трошки більше 250 тисяч гривень. До 50 і 460 доларів. Слава, скажіть, будь ласка, вам можна допомогти, якщо да, знайти вас в інстаграмі, там є всі реквізити, також реквізити сьогодні будуть на нашому сайті. Також ви мені розповідали перед ефіром, що можна не просто так скинути гроші, а можна фактично прийти і отримати ваші послуги, ви працюєте. Тож, будь ласка, запросіть тих, хто хоче з вами познайомитися особисто. Так, я запрошую всіх, хто хоче. Я відкрита людина. В соцмережі всі мої будуть. Заходьте, знайомтесь, пишіть. Звертайтесь до мене, я працюю в залі режим, це три зали, одна зала знаходиться на лівому березі Маршала Малиновського, торговий центр «Вавилон», друга зала знаходиться у бізнес-центр «Пушкінський» режим, і третя зала на вулиці Титова, торговий центр «Аполло». Я працюю в трьох залах. Заходьте просто на каву, познайомитись, або потренуватись, або якусь справу до мене маєте, можливо. Можливо, якісь ми з вами зробимо сумізки, так кажуть, так? Щось разом зробимо. Можливо, мені треба кудись приїхати, щось комусь провести, наприклад, мотиваційну зустріч для когось клубу, там, для якоїсь фірми. Можливо, тренування відкрите. Я часто проводив влітку відкриті тренування на природі. Я мобільний, тому на всі варіанти готовий. Слава, у нас закінчився вже час, однак не можу вас не запитати, якщо можна, одним-двома реченнями мотиваційну промову про вашу силу духу, аби кожен українець також мав таку силу духу і вірив у перемогу, вірив у себе, вірив у нас всіх. Я вважаю, що кожна людина має в собі цю так назву силу духу, так? Кожен українець має силу духу. Вам просто треба це знайти у собі. Знайти, для чого ви живете в цьому житті. Якщо ви живете для чогось такого значимого, чогось, що може дати вам сили. Місія, можливо.
Якась місія, так. Напевно, для мене місія змінилася у житті. Тому що я проживаю друге життя, вже не маючи руки, маючи таку так, соціальну таку фішку, як людина з інвалідністю. Так? Але я хочу, моя місія, щоб люди з інвалідністю на своєму прикладі жили як всі останні, ну всі люди. Тобто жили просто, жили з можливостями, жили спокійно, жили щасливо. Тому я вважаю, що сила духу є у кожного українця. Просто треба її знайти, а знайти цю силу духу, якщо ви не можете самі, ви можете звернутися, наприклад, до мене, і я... Майстер-клас по силі духу забезпечений буде. 100%. І дуже дякую вам. Слава Україні! Героям слава! І смерть ворогам. Смерть ворогам! Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був В'ячеслав Кулаковський, атлет та тренер, власне, відомий дніпровський атлет, який відкрив збір на протез руки. Тож, не будьте байдужими, долучайтеся. Телеканал «Відкритий», Анна Гравчук. Дякую, що нас дивилися.